До нас долучається Володимир Огриско, це міністр закордонних справ України у 7-9 роках. Пане Володимире, вітаємо вас. Вітаю вас, пане Романе, добре здоров'я. У нас є дуже складна тема, в якій ані влада минулого президента, ані влада президента, який зараз керує країною, не може знайти точки дотику. Скажіть, причина, на жаль, зараз втратили зв'язок, технічна служба наша відновлює. Дуже цікаво от почути думку дипломата, тому що кажуть, що коли стихають гармати, тоді починають говорити дипломати, а ми бачимо, що якось дуже важко в цій позиції, тому що у кожного якісь свої думки, офіційні і неофіційні в цій розмові. Дивіться. Вибачаюсь, є Володимир Огриско. Пане Володимире. Пане Романе, я, на жаль, не дочув вашого питання. Питання головне. Багато у людей сподівань на зустріч от радників Нормандської четвірки. Як ви бачите цю зустріч, відповідно, виходячи з того, от що коментують на даний момент в Офісі Президента? Тому що є декілька країн, і у кожної країни своя думка у вирішенні цього питання. Чи дійдуть згоди? Ну, пане Романе, я вже про це говорив неодноразово, зараз можу лише повторити. Я не вірю в жодні домовленості за винятком тієї ситуації, якщо українська сторона піде на капітуляцію. Інших варіантів практично немає, тому що те, що на чому стоїть сьогодні Москва, виключає будь-які домовленості з нашого боку, бо ви ж прекрасно знаєте позицію. Нас там нет, є Київ і Донецьк, і Луганськ, пусть вони між собою договорюються, а ми їм будемо там допомагати. Ну, така позиція абсолютно безперспективна, вона не має жодного шансу на успіх. Якщо, звичайно, українська влада не скаже, добре, будемо йти на якісь розумні компроміси і так далі, і так далі. Але я думаю, що громадянське суспільство в Україні і тим відрізняється, що воно дуже чітко і ясно бачить ті червоні лінії, за які владі заходити не можна. І раптом що, то владу повертає до свідомості. Тому я думаю, що поговорять в черговий раз, висловлять свої позиції і роз'їдуться на тому і все, бо щонайменше зараз говорити про якісь речі капітулянського характеру на тлі російської військової загрози, це було б для влади самогубством. Пане Володимиру, складна тема. От скажіть мені, за стільки років, що в нас відбувається конфлікт, уже там 8 років війна, ви особисто, зважаючи на ваш досвід, у вас є якийсь рецепт, як це можна вирішити? Да, рецепт, ви знаєте, він на поверхні. На превеликий жаль, просто ним не хочуть скористатися. Рецепт дуже простий. Рецепт називається «Справжні санкції проти агресора». От зараз мене дуже здивувало, коли кілька днів назад наші європейські партнери почали раптом детально обговорювати, а що ж таке агресія? Ну як же ж це от така вона велика, чи вона маленька, чи там зайшов солдат на 10 метрів на українську територію, чи не зайшов, чи там хтось стрельнув, чи не стрельнув. Знаєте, ще в далекому 1974 році Генеральна асамблея ООН прийняла резолюцію, яка називається «Визначення агресії». І там дається чіткий перелік, 7 пунктів, що таке агресія. Ну зараз до нього треба додати ще кібервійну, і власне ви все маєте. І за цю агресію треба карати. Це те, що вимагає Генеральна асамблея ООН, те, що вимагає світове співтовариство. Так от, якби наші шановні колеги на Заході не грали в гру крок вперед, два назад, і реально покарали б Росію за її злочини, а це злочин окупація території іноземної держави, це злочин ведення військових дій проти цієї країни, проти будь-якої країни, то повірте, давно вже Путін сидів би за столом і записував те, що йому треба було б зробити. Особливо враховуючи ситуацію з російською економікою, особливо враховуючи те, що відбувається в самій Росії. Ми вас почули. Але на жаль, ми не можемо поки що похвалитися тим, що наші західні партнери, і ми, до речі, разом з ними, хочемо реально поставити Путіна на місце. Пане Володимир, далі будемо говорити про Канаду, теж в контексті України. От хочемо і ваших думок почути з цього приводу. Канада стала черговою країною, яка тимчасово вивозить родини дипломатів з України.
Згідно з повідомленнями тамтешнього міністерства закордонних справ, нашу державу мають покинути діти віком до 18 років від члена сім'ї, які їх супроводжують. Причина та сама – нарощування російської військової присутності на кордоні. Нагадаю, раніше через агресивні дії Кремля родини дипломатів евакуювали такі країни, як Сполучені Штати, Британія, Австралія та Німеччина. А тепер, пане Володимир, до вас питання. Дуже складна форма того, що відбувається зараз. Дивіться, ряд країн, які знаходяться безпосередній близькості навіть до Росії, кажуть, що ми нікого вивозити не будемо, тому що саме цього і вимагає Росія, ну нібито вона тисне, хоче, щоб склалася така ситуація, щоб всі злякалися і потікали додому. І вони кажуть, що і окрім цього, ми в Києві ж знаходимося, все в порядку, з автоматами люди по вулицях не ходять. А інші країни кажуть, що, ну, може, і не ходять, але десь там за сотні кілометрів стоять, і ми в обов'язковому порядку залишаємо свої амбасади. Що це за погляди такі? Чому вони такі діаметрально протилежні? Ну, ви знаєте, я думаю, що не буде точним формулою про те, що виводять всіх дипломатів. Дипломати продовжують працювати, в тому числі і посольстві Британії. Ну, родини, дивіться, ми вчора згадували, що за весь час конфлікту на Донбасі і ситуацію з анексією Криму жодного разу американці не їхали додому. Хоча було набагато страшніша ситуація в Україні. Я погоджуюся, що частина сімей дипломатів, не будемо казати про всіх, бо всі не виїжджають, я маю про це просто достовірну інформацію, залишають Україну. Але я думаю, тут спрацьовує от в цій англосаксонській, так би мовити, частині наших партнерів і союзників картинка, яку всі в світі спостерігали не так давно в аеропорту Кабула. Звичайно, тут мало що можна порівнювати, і такого, безумовно, не буде в принципі. Але на досвіді, зокрема, і тих подій, вирішили подути на холодну воду. Ну і плюс тут давайте згадаємо ще й такий момент. При загибелі будь-якого чи військовослужбовця, чи дипломата, чи будь-якого іншого державного службовця виплачується колосальна компенсація, і це теж один з елементів логіки цих країн, коли вони хочуть убезпечити себе від багатьох можливих негативних моментів, в тому числі і, в першу чергу, фінансового характеру. Ви знаєте, якби американці, британці, канадці, там, австралійці і так далі не бачили перспективи врегулювання, то, повірте, їхня поведінка була б абсолютно іншою. І не приземлялись би щоночі в аеропорту Бориспіль нові літаки, привозячи нам додаткову техніку. І не говорив би президент Байден про те, що він збирається і подумує над тим, щоб накласти персональні санкції на президента Російської Федерації. Я думаю, що це елементи дуже широкої і глибокої гри. Давайте трошки почекаємо з висновками. Добре, почекаємо. Вам вдячні за те, що долучилися до нашої розмови. Володимир Огрицько, міністр закордонних справ України у 2007-2009 році.